Там голови комісії по законності. Хочу, не можу промовчати при такому звіті замісника командира. Тому що у ваших словах багато є з того, чого дійсно не було. Коли визиваєш спецпідрозділ «Дельта», приходиться ждати виклику по 3,5 години. Ніхто не сказав, я визивав. Продовжу той момент за закинутий будинок. Коли ж почали давити там людей, і коли я почав визивати той спецпідрозділ «Дельта», ми виходимо. Я ж тоді на зустріч іду, ми з сільської ради йдемо. Я йду на зустріч до сільської ради. Прийшов до сільської ради, хлопці, де ви? А ми, каже, от там на окружній коло обойного ринку. Тут, хлопці, ну, давайте, я жду. Приждав іще годину, дзвоню, хлопці, а ми йдемо з електронмашу. Я напротив приходжу, хлопці, я на електронмаші, там ми з вами, мабуть, розминулися. Люди ждуть коло того будинку, вертаюся і так далі. І скільки викликів, і коли говориш, хлопці, ви неправильно працюєте, а ми кажуть, без машини, скажіть коли нашому голові, щоб нам машину дав. Я кажу, хлопці, ну то я старий чоловік, я вже був і на обойному, я вже був і на електронмаші. Ну, вам крив, ви кривші за нас. Хлопці, треба до роботи. Стоїть питання, нам треба цей спецпідрозділ? Да, треба. А нам треба такий спецпідрозділ? Чи може його кимось замінити? Його, мабуть, треба кимось уже міняти. Нам такий спецпідрозділ не треба. Я зрозумів ваше питання. Ви скажіть мені, я звітую за цей рік. Коли... За цей рік це було у березні місяці 24-го числа. У березні? Березні. О, це хорошо, що ви сказали. У мене прохання до всіх депутатів. Дзвонять мені додому, маршрутне таксі, водій не бере пенсіонер. Каже, який номер машини, який, хто водій, якого числа? Ноль. Ніхто не може сказати. Якщо ми вже приводимо приклад, будь ласка, давайте приклад про те, що такого числа, такі-то водії, тоді той водій працювати не буде. А ми так, голосно все кажемо, і потім до кого прийняти міри, не відомо до кого. Я зрозумів ваше питання, я знаю про цей будинок, він напроти вас пішли цей будинок. Це вже продовжується років два. Я за один випадок говорю. То, що... Це один випадок був в прошлому чи позапрошлому це році? Це в березні місяці цього року. Я цю інформацію не можу володіти, я піднімаю документацію. Ну, і... доповісти тоді. Так, оце можна, ми зустрінемося і я хотів би... І що ваші спецпідрозділ не відповідав. Я буду докладувати керівництво. Докладуйте нам все одно. Що це за доклад? Не хочете? Другого візьміть чоловіка туди. Бескосний план, але так. Ну як не безкосний? Хозяйка в Києві. Я пам'ятаю, коли я особисто приїжджав, це було десь рік-два назад. Ні, до будинку.